Вважається, що 80-90% усіх людей є носіями тих чи інших паразитів. А паразити – це особливі організми, які живуть тільки тому, що знаходяться в або на тілі людини і харчуються його кров'ю або тканинами. Про те, як виявити паразитів, про те, як вилікуватися від паразитів – наша сьогоднішня розмова. Вітаю вас, я Наталя Грабченко, і це програма «Будьте здорові». Гість нашої програми сьогодні – Олег Павлович Данько. Він лікар-паразитолог, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського Національної академії медичних наук України. Олегу Павловичу, рада вас вітати. Добрий день. Добрий день. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що наша розмова відбувається в прямому ефірі, а відтак можна телефонувати і ставити нашому гостю свої власні запитання. Наш номер незмінний – 0850 13 66, або пишіть нам свої запитання на нашу сторінку в соціальній мережі Facebook. Ось такий вона має вигляд, бачите, в нашій студії. І можна заходити через повідомлення і писати своє запитання. Будемо з Олегом Павловичем відповідати. Отже, Олегу Павловичу, протягом останнього часу в нашій студії побувало чимало фахівців з різних галузей медичної сфери і говорили про те, що частково чи повністю там легеневі певні захворювання чи гастроентерологічні проблеми пов'язані з наявністю в нашому тілі паразитів. А якщо ви знайдете в інтернеті, от зайдете в інтернет на будь-яку сторінку, ви побачите численну кількість рекламних оголошень, які сповіщують про те, що вам допоможуть вилікуватися від паразитів. І їх так багато, що таке враження, що паразити є практично у 100% людей. Отже, чим небезпечні для людини паразити загалом і гельмінти зокрема? І чи дійсно ми всі ними так вражені? Так, по-перше, ну, можна трошки вас поправити, тому що Всесвітня організація здравоохорони якраз вона і каже, що наші на земному шарі люди заражені, дуже багато паразитів мають, і до 98-95%. Але оці страшилки, як можна сказати, да, на телебаченні, в інтернеті, да, так, так вони, ну, в якоїсь мірі не можна сказати, що так страшно це, але треба постійно мати на увазі таке предосторогу, яку, ну, що паразитів багато у нас, так. Якщо ми не будемо вести себе нормально, то і ми не заразимося їми. Тобто в ідеалі не має бути паразитів в нашому організмі, правильно? Взагалі? Ну, так сказати, що, ну, наприклад, паразити рахуються, як ми кажемо, ну, є одноклітинні паразити, наприклад, кишкові найпростіші, є багатоклітинні, як гельмінти різні, круглі, там, плоскі. Є і мікроорганізми, але вони теж рахуються як паразити. Вони, угу, ну, живуть на організмі і використовують, як ви вже казали, тканини та кров, так, кров, угу, да, і соки. Угу. Тому і багато їх можна так сказати. Але, ну, таких паразитів, які, ну, у нас на Україні приділяли, наприклад, десь 240 видів, так? Угу. Але, ну, основні паразити, які у нас є, які і офіційна статистика каже, це паразити, ну, гельмінтного походу, ну, гельмінти і найпростіші. Ну, гельмінти більш-менш, ну, це такі, як аскариди, волосоголовці, гострики, а найпростіші – це лямблі, ну, всі відомі, угу, так сказати. Назви так. Але які зараз піднімають голову, і це, наприклад, бацитистоз, який теж, угу, це найпростіші кишкові. Лямблі, наприклад, вони уражають слизову тонкої кишки, а бластоцисти – товстої кишки. Інші, піднімаю голову, у нас паразити зв'язані з тим, ну, ми їздимо за кордон, в теплі краї,
Африки, привозимо. Латинської Америки, та й привозимо, так, да. І малярія, яка у нас була вже редукована з 56-му році на Україні вперше, але вона зараз вже ми виявляємо і у нас на Україні. І привозимо і інші такі шистосомози, наприклад, не дуже такі, філяретози. По-перше, ми знаємо якраз зараз філяретоз. У нас є дірофіляріоз, який передається через собак, тобто через сосучі організми, це комарів. Це дуже такий неприємний паразит. Це головне, оці якраз паразити, які у нас не були, потім з'являються, і вони, і тим більше, якщо у нас клімат зміняється зараз в теплу сторону, то у нас вже можливо появитися ці паразити, які присущі тим жарким державам, країнам. Так. Загалом, якщо в світі є 400 видів, а в Україні зустрічається з них тільки в лапках 240, то у нас ще оптимістична ситуація. Але от чим вони особливо небезпечні для людини? От ті ж гельмінти. В чому небезпека найбільша? Це, по-перше, вони делокалізуються, їх кількістю на локалізації. Наприклад, найпоширеніші симптомами від цього, де вони знаходяться, їх кількість знаходиться. Це, наприклад, є вони небезпечні тим, що вони визивають, наприклад, закрепи, наприклад, проноси, гази, вздуття. Наприклад, І, наприклад, синдром нервового шлунка, нервозність, тому що це скриготіння зубами, так воно ще називається бруксизм, так? Хронічна втома, багато зараз до мене звертається з хронічною втомою людей, імунні порушення. Крім того, що у нас ми ще, у нас багато хімії в їді, так сказати, і знижується імунітет, то і у нас ще і радіація є невеличка, є. Це все знижує імунітет і в цьому числі, паразити. І паразити теж зменшують, знижують імунітет, тому що, щоб пристосуватись, щоб заразити нас, вони змінюють наш імунітет, знижують його. А правильною є думка, що наявність паразитів, тих самих гельмінтів в нашому організмі, це їхні викиди їхньої діяльності, токсичність яких доведена, саме руйнівна її дія на наш організм. Так. Вони це теж обов'язково, проблема. Так, речовини обміну, вони діють на нас. Тому і якраз порушення сну, це нервозність виникає від цього, так. І алергія, погана шкіра, наприклад, висипи різні. Це все залежить якраз оце від цих токсинів, які інтоксикують наш організм. А як гельмінти, як паразити потрапляють в наш організм? Які є шляхи? От ви сказали, що один із, там, комар, умовно кажучи, кусає собаку, потім кусає людину, і таким чином діфтеріоз, так ми отримуємо? Так. А ще які шляхи можуть бути зараження? І от чого тут треба непокоїтися, від чого треба бути застерегтися? Це, по-перше, як завжди. Мити руки, так? Так, це головне, тому що є такі, називають геогельмінти, аскарида, волосоголовці, ці, які для свого розвитку, їх яйця повинні в зовнішньому середовищі бути зріти, дозрівають до лічинки, інвазійні яйця, як кажуть, і інвазійна лічинка, і потім з грязними руками, водою, з овочами, там, фруктами, потрапляє в організм. Потім ми, як знаємо, як цей дірофіляріоз, це через укуси кровососних комарів, так? Можливість проникнення через шкіру є, наприклад, це філяретози різні, так, є шистозомоз, так. Той же, який був дракункульоз, він називався, так, в Середній Азії ще залишки були, це теж вони проникають через шкіру. І через шкіру, через слизовий теж саме, якщо ти проковтнув щось. Але якщо людина дотримується правил гігієни, цьому можна запобігти чи ні? Чи на них не діє антибактеріальне мило? Мило, так. Якщо людина
притримуються тих правил, гігієни, то вона захищає. Так. Ну, всі повинні знати все. Ну, овочі, фрукти там. Ну, ми це розуміємо, але чомусь оту статистику страшну Всесвітня організація охорони здоров'я, що до 95% все одно подає. Ну, цю статистику дає не наші, не Україна, там, так, а це більше африканців так дають. Так. Тому що вони там Індія, там, ми знаємо, Індія, у них складна ситуація, складна. Да, держави, які, ну, того регіону якраз, так. А якщо доросла людина все-таки усвідомлює якісь речі і може себе захистити, то що робити з дітьми? От дивіться, дворові пісочниці, от ми з вами готуємо цю передачу, там днями з'являється знову стаття про дворові пісочниці, які вночі слугують, вибачайте, туалетом для котів і собак. А дитині ж не поясниш, вона ж бере руки одразу в рот тягне. А тут виступають власники котів і собак, які починають казати, та від тварини до людини це взагалі ніяк не передається. Що ви нарікаєте? От де тут правда і що з цим по-перше, робити? По-перше, є такі хвороби, називаються зоонозні хвороби, які передаються від тварин людини. Тут уже нічого не подієш. А гельмінти? І гельмінти теж передаються. Так. Ну, от той же аскаридоз, собачий, котячий, він називається токсокороз. Він якраз передається так, як і наш гельмінт, ну, аскаридоз людяний, чоловічий. Так само передається і так же само заражається людина. Якраз через ці пісочниці. Але це головне діло, ну, можна сказати, районних влади, районної, міської влади, потрібно, це вже давно прописні істини, тому що потрібно міняти там пісок так. Роблять, я бачу, пісочниці, які закривають. Чи закривають, обов'язково, так, це вже так. Гаразд, а правила життя для дитинки, яка ходить і грається цим піском? Одразу по приходу додому мити руки, вимивати це все? Обов'язково, так, і мати повинна, я думаю, слідкувати за дитиною, так, і постійно, і, наприклад, витирати руки, є у нас вологі серветки, так що, будь ласка, можна це слідкувати. Якщо раніше держава піклувалася, вибачайте за тавтологію, на державному рівні і перевіряли дітей, і на гельмінти перевіряли, і раз на рік чи двічі на рік навіть здавали відповідні аналізи, то сьогодні такого, ну якби суворого правила немає. Що ви порадите батькам, які мають дітей, там, молодших школярів чи меншеньких, як часто потрібно здавати аналізи і перевіряти дитину на наявність гельмінтів? Я рекомендую так, що, наприклад, діти, які, ну, знаходяться в дитсадках, там, в школах, там за ними, ну, дивляться. І після, наприклад, літнього періоду рекомендується раз в 3 місяці здавати аналізи і, ну, провіряти, якщо є така можливість, ну, і потім вже, да. Після літнього періоду, тобто зараз якраз найактивніший час для того, щоб перевірити свою дитину, так? Так, обов'язково, обов'язково. Тому що також, от, наприклад, ветеринари рекомендують, як і собаки починають, ну, виходити на вулицю та в такі в теплі періоди, раз в 3 місяці їх там гельмінтизувати, ну, собака то зрозуміло. А люди обов'язково це раз в 3 місяці, в той же період теплий повинно. Взимку там можна, ну, раз в 6 місяців можна. Потім перерва йде півроку, а так раз на 3 місяці в теплий період. Так, обов'язково. Зрозуміли вас, дякую дуже. У нас з'явилося запитання від телеглядача. Я нагадую, телефон 0800 50 13 66. Надзвичайно актуальна тема. Говоримо про лікування паразитів, ми говоримо про лікування гельмінтозу. Будь ласка, телефонуйте. Добрий день, звідки ви? Добрий вечір. Сумська область, Охтирський район. Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, токсокороз, він виліковний чи ні? Тому що у дитини був токсокороз. Обнаружили його, тому що були підвищені антитіла і великі озинофіли в крові. Ми пролікувались на кафедрі паразитології в Харкові. От. І знову здаємо через рік антитіла, вони знову завищені. Дитина погано їсть, бліда. От, і постійно, і лямблії лікували також, і, мабуть, вони в неї є, орнідазол пили, мабуть, днів 10, і нічого воно не помагає. Що робити? Скільки років дитині? Я читала, що цей токсокороз, він невиліковний. Скільки років вашій дитині?
18 уже, а захворіла в 16 років вона 16 на цей років. Так, дякуємо за ваш. По-перше, я хотів би знати, скільки разів її лікували, скільки було проведено цих лікувань. Тому що, наприклад, той токсокароз. По-перше, ми можемо зробити те, що паразитарні інвазії, інфекції, інвазії, вони, наприклад, не такі, як мікробіологічні. Наприклад, там є заражаюча доза, наприклад, там 100 клітин, 1000, в залежності як імунітет від людини і різних інших показників. А паразитарні – це яйце інвазійне проковтнув і заразив, одне навіть, так? І якщо постійно йде зараження, і воно постійно є, навіть імунітет, він не стійкий такий, він не витримує це, постійно можна заражатись, по-перше. По-друге, токсокароз, як і вся інші гельміти, він вилікований, але треба провести декілька від 4 до 6 курсів лікування. Дивлячись, тому що лічинки токсокара у нас не живе, як кажуть, до статево зрілої особини, тому що ми не специфічні для неї хазяєва. А потрібно ці токсокари, ці лічинки, вони попадають в кров і потім з крові попадають в різні тканини і органи. І там сидять. Якщо заражається постійно, людина заражається, багато лічинок пенетрують в органи і тканини. І там знаходяться, живуть, виживають. Але організм бореться, з часом, там може рік, декілька місяців, 6, там 8. Вони можуть інкапсулюватись, гинуть, наприклад. Да. Але багато цього часу живуть. І якщо постійно йде зараження, то необхідно постійно лікуватися. І треба гігієну, по-перше, щоб не було постійно зараження. А так виліковується без проблем. Дивіться, вже виходить, що 2 роки йде боротьба з цією проблемою. Тобто ми порадимо нашій телеглядачці, для її донечки, робити аналізи, якщо показує, що є, ще проходити курс лікування. Так. Допоки аналізи не покажуть, що все гаразд. Тому що імунологічні показники, вони з часом, якщо немає цих лічинок, вони гинуть після лікування, то імунітет знижується. Тобто не імунітет, а сама реакція імунологічна, яка показує імуноглобуліни. Антитіла. Да, антитіла. Знижується антитіла. Тобто, і все, і видно буде, що це йде лікування позитивне. Кілька курсів лікування, я так розумію, що це складні препарати, вони впливають на стан здоров'я? Напевно, цього теж боїться мама, яка нам телефонувала. Так. Зараз вони лікують, є такий препарат альбендазол. Це основа лікування, тому що різні назви є там. Брендові назви є різні, це діюча речовина. Але так, вона і лікує цю, так, на слуху, да, і вона якась лікує не тільки паразити гельмінти, а й лямблі, наприклад, тому що лямблі там інші були ліки. Але от знайшли такий препарат, який теж лікує. Він, як і всі, токсичний, ми знаємо, що так. Всі препарати всі токсичні. Що зробиш, треба полікуватись. Але лікарі зараз дуже розумні, грамотні, вони знають, призначають трьохетапне лікування зараз, це дуже непогано. Захищаєте печінку, все нормально. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у програмі «Будьте здорові» ми спілкуємося з Олегом Павловичем Даньком. Він кандидат медичних наук, лікар-паразитолог, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Хромашевського Національної академії медичних наук України. Якщо маєте до нього свої власні запитання, будь ласка, телефонуйте 0800 50 13 66. Ми підійшли до питання діагностики завдяки нашій телеглядачці. Тому що дивіться, як прозвучало, що робили всі аналізи. А які потрібно робити аналізи для того, щоб вони чітко показали, що відбувається в організмі, чи то дитини, чи то дорослої людини. Тому що ми знаємо, з дитинства кажуть, здати аналіз калу на яйця глист, так? Так. Але можна почути навіть від багатьох, хто працює безпосередньо в лабораторіях, що їх не знаходять, а вони насправді в організмі людини є. От як бути з цим питанням діагностики? Що не знаходять, тоді що? Це буває при різних ситуаціях, тому що, наприклад, та ж аскарида, наприклад, одне яйце ти проковтнув, заражене, інвазійне, а там з цього яйця вийшла доросла особина, чоловічої статі, наприклад.
яєць нема, а він є. Але один, ну, буває, він, дивлячись від організму, як він може реагувати організм, особливо дитини, так? Ну, вони виганяються нормально, як кажуть, ліками все, але їх не побачимо. Є, ні, є, наприклад, оці, які в полості кишковику знаходяться паразити, ну, та ж аскарида, волосоголовець там, то їх можна виявити, так? Але є, якщо організм відповідає, він захищається, він виділяє, ну, клітини, так? Імунітет і імуноглобуліни утворюються, то можна здати кров на імунологічні реакції. По-перше. По-друге, є така вже нормальна, ну, останнім часом, ну, вже вона достатньо довго, ПЛР така реакція. Це вона називається полімеразна ланцюгова реакція. Так? Угу. Вона якраз виявляє ланцюги ДНК, наприклад, то вже можна 100% сказати. Тому що імунологічна реакція, ще вони є перехресні реакції, є позитивні. Не зовсім коректно так, може бути, да, так? Вони дуже чутливі, да, і вони можуть відповідати на інші, які близькі там по імуноглобуліни, інші там паразити. А от еозинофіли тоді в розгорнутому аналізі крові, що вони показують? Вони можуть показувати як наявність алергічної реакції, так і паразитів, так, правильно? Так, так, тому що це не 100%, да, один із показників. Да. За якими оцінюється да, за якими оцінюється ситуація, треба, ну, це плюс і еозинофілія, якщо вона є, то можливість можливість, ну, паразитарної інвазії є. Так, тобто з'ясувати отаким чином можна. У мене ще одне питання залишилося щодо профілактики, але воно важливо і щодо діагностування. Бо буває так, зроблять діагностику, ніби нічого немає, але я точно відчуваю, що в мене є. Начитавшись інтернету. Ні, ну, так, до мене багато приходять. Багато приходять. Так. І відповідають їхні відчуття дійсності чи ні? Ну, що ніби по аналізах нічого не знайшли, а ви потім робите додаткові обстеження і знаходяться. Так, можливо, да. Тому що для цього, наприклад, от та же лямблія, так? Угу. Так, вона, ну, по-перше, вона умовно негативна, як умовно патогенна паразит, який, ну, при деяких умовах він проявляє себе активно, а при деяких він не може, так сказати, знаходитись в організмі ніяких негативних відчуттів, ніяких. Але вона погано виявляється. Її треба там, ну, рекомендую, довго ловити до 2 місяців, да, ага. Ловити там з періодами. Так, а в кого нема терпіння ловити, то починають просити лікаря призначити. Ну, призначити мені профілактично. Так, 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 це можна можливість. Робити? Це, ну, можливо робити, так, можливо, да, тому що такими невеликими, незначними, ну, є такі інші ліки, які не дуже такі, наприклад, як альбендазол, а є ліки пірантел, там інші ліки, які, ну, діють на ці в полості, так, організму, на паразитів, мало смуктується в кровяне русло, ну, тому до 20% тільки, а 80%. Так що це непогано, можна теж зробити. Ну, якщо профілактичні вони... дози цього препарату, вони відрізняються від лікувальних чи ні? Чи профілактично це вже лікувальна є доза? Ні, так, так, нема такої. Деякі, може, і препарати є, я тому що не лікувальник, але є, що може із профілактичною метою можна так, призначають. Так? Так, але взагалі то є норма, там, наприклад, ну, я деякі, ну, як кажуть, ото вилка, да, там, 3 дні чи 1 день, от так 1 день можна, ну, полікуватися і все. А то, якщо для лікування, призначають більше днів, тому що ці інфекціоністи, вони призначають, наприклад, по-різному при лікуванні токсокорозу. Деякі, а то й альбендазол призначають і 10 днів, а деякі 20 днів, ну, по-різному так. Угу. Ну, вони вже дивляться, бачать інтенсивність. А профілактично там, здається, згідно інструкції, 3 або 5 днів в залежності від ситуації, так? Ну, так, дивлячись, так, який так припридав, якийсь... Олегу Павловичу, а от як ви ставитеся до так званих народних методів? Хоча тут йдеться не про народні методи, от дивіться, коли за дитиною кажуть, послідкуйте, якщо дитина полюбляє дуже, раптом захопилася солодким, то це одне із свідчень того, що може бути гельмінтоз. Тобто, ну і доросла людина тягнеться до солодкого, ага, задумайся, або там цукровий, ну, так, або гельмінтоз. Угу.
А кажуть, що гельмінти не люблять часник і цибулю, і сире гарбузове насіння. Наука знайшла цьому підтвердження? Це дійсно так чи ні? Так, так. Це вже давно було так виявлено, тому що, наприклад, ці стяжки, оці різні, да, сини, там, це якраз лікуються от насінням гарбузовим. Так? А і ці, ну, полинь горич, які, ну, теж використовують от в цих ліках, які пропонують рістівні такі, ну, підходи. Ну, а чесник, він реально вбиває ці? А, чесник, так, теж він і вбиває обов'язково, так. Наприклад, його використовують для лямбліозу, непогано, так. Угу. Ну, і взагалі, да, для таких простіше, тому що великі гельмінти, вони, я думаю, що вони можуть, ну, реагують якось там на подразнення цього чесника, але щоб вилікуватися, я думаю, що ні. Те, якщо вже є в наявності якийсь паразит, то обов'язково його треба лікувати хімією. Хімією, да. Вже, а так. То вже потім можна продовжити і травку, ну і можливо, можна, наприклад, угу, як з профілактичною. Угу. А от американці, от маю просто кількох знайомих, які мешкають за кордоном, і зокрема в Америці, і вони кажуть, що у них лікарі дуже захоплюються як профілактичним засобом призначенням ананасу. От кажуть, що гельмінти ананас не люблять. Можете це прокоментувати? Чи у нас це, ну, як не наша рослина, не наш фрукт, то у нас і не застосовується? Ну, у нас то вона продається, так. Але так, я думаю, що можливо. Тому я не читав, я не знаю, але взагалі-то я знаю, що ананас, у нього цей сік, там дуже такий їдкий, як кажуть, так, да. І він теоретично діє, мусить не сподобатись. Так, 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 теоретично можливо, так. Хочу нагадати, що Олег Павлович Денько, лікар-паразитолог, кандидат медичних наук, сьогодні гість програми «Будьте здорові», тож ми говоримо сьогодні про лікування гельмінтозів, про наявність паразитів в нашому житті, як вони руйнують наше здоров'я і що з цим робити. От якщо маєте свої запитання, будь ласка, дзвоніть і долучайтеся до нашої розмови 0800 50 13 66. І зауважте, що ваші дзвінки на цей номер, як завжди, є безкоштовними, тож, будь ласка, телефонуйте. Як людський організм, власне, реагує на гельмінтну інфекцію? От які ознаки, чи зовнішні є? От дивіться, подзвонила наша телеглядачка, каже, дитина бліда і погано їсть. От ознаки. Можливо, якісь висипання на шкірі, от щось характерне, несподівана алергійна реакція, хоча не є вона справді алергійною реакцією, а за цим стоять паразити. Чи є от такі ситуації, які побічно вказують на наявність гельмінтів в організмі? Так, обов'язково. Тому що, наприклад, при якщо якась лічинка пронизує шкіру, то обов'язково на тому місці, яке, ну, алергічна реакція, подразнення, так, так. Потім буває таке ще поняття, ота ларва мігранс, то мігруюча лічинка, теж вони проявляються у вигляді висипів різних на шкірі. Наприклад, при стадії, наприклад, зараження тою аскаридою, токсокарою, є лічинка, яка, ну, проникла в кров, вона там линьку проходить два рази, і в цей період може алергія, по-перше. По-друге, коли ця, ну, стадія проникнення, наприклад, цієї лічинки через легені, є така вже стадія, потім по слизовій, чи коли людина кашляє, проходить, вона ковтає, ну, і в тонкі кишки, вони якраз розвиваються до статевозрілої великої особини. Оцей період, коли воно проникає через легені, ну, через капіляри легенів, так, кашель, можливо, не стоїть, не стоїть, да, не захворів, не застудився, угу, але кашель проявляється. І тому оці якраз ознаки можливі, так. І дивлячись на якої стадії. Ну і коли, наприклад, багато паразитів знаходяться в кишковику, ну це було там в 50-х роках у нас, наприклад, тому що ми використовували цей біоматеріал, ну, фекалії, угу, для удобрення так. Огородів, так. То багато вони забивали кишковик і, ну, заворот кишок, ну, такі були різні прояви. Ну, зараз такого нема. Так, але дивлячись, де вони знаходяться, як, і, наприклад, якщо той шистосомоз знаходиться сечовий,
Він якраз теж подразнює сечовий міхур, і це одна із показників, що людина заражена. Не просто цистит, та, а може цистит, бути? Цистит, може так, обов'язково, да. І буває якраз термінальна крапля сечі із кров'ю. Оце один із показників, якщо щось треба звернути так. Увагу. Дякую. У нас є запитання від телеглядача. Добрий день. Добрий день, звідки ви телефонуєте? Яке у вас питання? Добрий день. Добрий день. Добрий день. Я із Каховки. Дуже приємно. Яке у вас питання? З Малої Каховки, Каховського району. От. У мене вже літ 10 на кісти на печені, ехінококові. Два рази робили операцію. Вот, вот это недавно проверялось, опять у меня кисты есть. Чи це може бути якось пов'язано у вас питання, так, з наявністю паразитів? Слухаємо вас. Чи може це, як ваше питання, в чому полягає? У нас лікар-паразитолог в ефірі. Можете відповісти, принаймні порадити так, щось? Так, так, так. Тому що так, це південні області, якраз так. Там можливість ехінококу більше, так. І, можливо, вона постійно заражається, тому що, якщо її видалили частину, і правильно, хірурги вміють, я думаю, що видаляти, тому що, якщо вони в період операції неправильно видалять цей, і вони можуть ці протосколексі, вони називаються, з цього пузиря вийти і знову обсімінити, я кажу. Це так, але вона, мабуть, постійно там заражається. Це, да, це дуже така, треба слідкувати за собою. Вона, це там, де випас цих овечок, собаки, вони заражаються, тому що овечки ковтають ці онкосфери, вони, як яйця вони називають, онкосферами. І вони, у них виростають різні пузирі в різних, пузирі в різних органах і тканинах. І коли їх забивають, його кидають собакам, щоб не пропала там печінка. От бачать, щось багато пузирів. Зараз, може, вони, я думаю, може, грамотні, може, ще... І такого вони не роблять. Так, да, не, вони, ні, кидають собакам. Собаки знову, і у них розвивається, вони розносять ці онкосфери, яйця. Да. І людина може також заразитися тими онкосферами, і в неї, як у вівців, виростуть ці пузирі та кісти, на печінці. Частіше, може, у мозку визнаки. Він до мене прийшов один такого, у жінки таку в кістках було, в позвонках, було. В хребцях, хребцях навіть було? В хребцях, так. Так, що було таке, да. Треба прослідкувати за тим, чи людина не постійно заражається гельмінтами. Так, і тоді що? Якщо виявиться, що постійно заражається, то постійно пити препарати тоді? Робити ні, аналіз? Ні, вона повинна слідкувати за гігієною, я кажу. А якщо їх вони... дуже багато, от людина працює, скажімо, може на фермі, де ж у людей різні ж є види роботи? Ні, там знають, що осередок. Якщо є осередок, то вже там інші такі... міроприємства вони проводять. А так вони ж так постійно закинули людей, вони їдять там і постійно заражаються. Це дуже погано. Да. Олегу Павловичу, а от є гельмінти, які найчастіше виявляють у дітей. Ви їх сьогодні називали, це гострики. І навіть є хвороба, яка з цим пов'язана, ентеробіоз. Які причини того, що ці глисти вражають саме дітей? І що з цим робити? По-перше, це більш розвинуто в колективах, тому що вони... В дитячих колективах, так? В дитячих колективах, так. Вони обмінюються, школах, цим, так? Так, так. Вони це така, такий паразит, гельмінт, захворюваність, яка... більш така гігієнічна треба. Тут вони гострики довго там не живуть, а це постійне зараження. І також є ще можливість, доказано, один у нас захищався, він доказав, що при гостриках є аутоінвазія. Тобто гострики, вони, йде подразнення виходу, так, прямої кишки, так, в анусі. І це один із ознаків, І це можна дослідити, шкрібок зробити, там є різні, так, по-перше. По-друге, все гігієнічно, теж лікується, можна такими легенькими препаратами, ці інфекціоністи знають. Але треба тут дивитись
свою поведінку на санітарну. Треба постійно підмивати, спати в трусиках дітей класти, проглажувати кожен день, попрасувати кожен день. І потім просувати цей постільну білизну, таке. І щоб пил часто витирати. І дорослі теж слідкують за собою обов'язково, тому що вона теж може заразитись також, інвазуватись. В дитячих колективах дуже складно за цим прослідкувати. Віддаємо дитину, там, дитячий садок і протягом дня дійсно можуть бути ці аутоінвазії. Я думаю, що там, якщо вони гарно слідкують за гігієною в дитячий сад, то я думаю, що там і немає зовсім. Чи призводить ураження гостриками до більш складних захворювань? І що робити в таких випадках? От, власне, якісь алергійні реакції у дітей можуть виникати на тлі цього? Можливо, так. Це алергічні реакції, так. Тому що є найбільш чутливі дітки з алергією. Якщо цим не займатися, не лікувати, мацерація, пошкоджена шкіри там біля заднього проходу і на сідницях, так що можливо. Можна сон зникає у дитини, вона постійно така дратлива, в такому плані, так. Це можливо, так. Олегу Павловичу, якщо говорити про інший вид гельминтів, про аскариди, чи дійсно для того, щоб почалося розмноження їх в організмі людини, має потрапити дві особини, одна чоловічої статі, інша жіночої? І тоді настане катастрофа в організмі. Це дійсно так? Це зовсім, цей паразитовий гельмінт, він не розвивається, тому що він так і називається геогельмінт, так? Чи... Це круглий черв, геогельмінт, який для свого розвитку треба пройти зовнішнє середовище. Треба, щоб яйце дозріло до інвазійної лічинки. А це, наприклад... Де це, як це можливо? Це, наприклад, тому що, наприклад, я ж казав, що якщо один попадає, так? Попадало на оце чоловіча стадія. Так. Там не видно нічого. А якщо жіноча, то там яйця видно, але вони не запліднені. Вони іншої форми, ми дивимося під мікроскопом, все видно. Так, а, наприклад, яйця ці, коли вона продукує самка, вона десь якась за 24 години вона виробляє 240 тисяч яєць. Але вони, як кажуть, можуть не багато їсти, їх, грубо кажучи. Але нічого людина не інвазується. Це яйце повинно попасти в зовнішнє середовище, дозріти до лічинки інвазійної. Це виходить, коли сумарна температура 300 градусів. Це вже доказано, що це значить, якщо попало в зовнішню середу, сьогодні 15 градусів зовнішня середа, температура, завтра 25, 18, це складується, коли 300 назріло, значить, яйце вже готове для зараження, інвазійне. А от гострики і аскариди, їх в домашніх умовах, оцими препаратами, їх взагалі складно вилікувати? Потрібно отак от кілька етапів, як ми відповідали нашій телеглядачці, чи ні? Ні, якщо наші люди, чоловічі аскариди, вони лікуються достатньо нормально, якщо ці препарати, вони нормально лікуються, і гострики теж, але гострики, це я ж казав, що це гігієнічна проблема. Проблема, так. Так що, як от туберкульоз, це соціальна проблема. У нас 70% людей на земному ж... На земній кулі якраз заражене там, присутня паличка так, коха. А тут також потрібно слідкувати гігієнічно, і все буде нормально. Але лікується, так. Зразу у нас препарати є, і інфекціоністи розуміють зараз, тому що ця проблема якраз на слуху, і вони непогано. В нашому інституті вони вже давно працюють, тому що раніше було, наприклад, ці напівстаціонари колись були. Це коли там 50-60 років, а коли це висока інвазивність була населення, то робили. Вони там, люди приходили півдня, лікувались потім, а зараз такого немає. Але і люди трошки забули, і лікарі, але зараз вже така проблема є. І піднімають її. Це, з однієї сторони, непогано, тому що люди повинні дивитись на те, щоб вони були здорові,
і міцні, і дітки в них були, так, здорові, міцні, так, що слідкувати обов'язково за собою. Це непогано, так, що. Ще раз нагадую, що ми сьогодні спілкуємося з Олегом Павловичем Даньком. Він кандидат медичних наук і лікар-паразитолог. Говоримо про різні види гельмінтозів, говоримо про паразитів у нашому житті. Якщо у вас виникають свої власні запитання, якщо ви зіштовхувалися з цією проблемою, ви чи ваші дітки, і ви хочете отримати консультацію фахівця, то, будь ласка, телефонуйте 0800 50 13 66. Дуже актуальна тема. Нагадую, що дзвінки на ваш номер – це є без коштовними. І ще один вид паразитів, про які би хотілося окремо запитати, це лямблії. Це одноклітинні організми можуть викликати, ну, наскільки от я читала, готуючись до цієї програми, дуже серйозні патології в органах і системах людини. Що це за паразити, як ними заражаються і що, якого лиха дійсно вони можуть накоїти в нашому організмі? Теж от лямблії, вони більш специфічні для цих десятків такого плану. Uh-huh. Там якраз гострики і ентеробіоз. А лямблії взагалі це ж одноклітинна паразит. Але, як я вже казав, це умовний паразит. Він при деяких обставинах, при низькій імунологічній статусу організму дитини чи дорослого, вони приєднуються. Але, ну, не приєднуються, вони, можливо, ну, якщо вони є, то вони викликають якісь захворювання, вони починають розмножуватись активно, починають активно їсти слизову тонкої кишки, тому що вони там знаходяться, вони знаходяться в першій частині тонкої кишки, це 12-пала кишка. Потім по мірі, якщо вони розвиваються, вони нижче, ну, це вже коли запущено там, да, і імунітет низький, але я думаю, це проблеми немає такої при лямбліозі. Так що треба, щоб постійно був імунітет міцний. Ну і я думаю, гігієнічні теж умови нічого так витримувати. Так, і все буде нормально. Все. Лямблія, вона не така страшна. Так, да. Але а люди... якраз ними лякають. І найбільше батьків лякають. Ну, то, тому що да, більше отак по статистиці що... нашої української, то на першому місці серед простіших є лямбліоз. Так. Але тому, кажуть, що його найскладніше вилікувати з цієї плеяди, так би мовити. Не плеяди, от... а троє. Гострики, аскариди і лямблії. Ну, тому, що, так, і да. Чому? Чому це, ну, тому, з чим, ну, це тож, пов'язано? Да, гострики, так, тому що, ну, це ж гігієнічно, треба, ну, це постійно треба слідкувати за собою якийсь період. Препарати їх, вилікували, слідкуємо, аскариди теж, препарати вилікували, лямблії так само? Лямблії так само, так. Їх, якщо вони визивають якісь, ну, зміни в організмі, у дитини, то, умовно, патогені, так, то їх не потрібно полікувати, так, хімічними препаратами, і потім, можливо, чесничка, ну, такого от природнього. От тут і головне от... змусити дитину їсти чесник. Ну, тут дорослого не всякого. Ні, я думаю, що зараз вже є в аптеках. Як виявляєте цих... людей в метро та з чесником, так? Ну, так. У нас більше бояться чесника, аніж гельмінтів. Ну, так, да. Є препарати, які там, в капсулах, я думаю, що можливо. Да. Можливо знайти вихід. Є в нас запитання телеглядача, і буквально 2 хвилини до кінця, так що швидко запитуємо і відповідаємо. Добрий день, ми слухаємо вас. Добрий день, добрий звідки день. Ви? Добрий день, Київ, Ліда. Будьте добрі. Алло. Так, ми слухаємо. Будьте добрі, скажіть, оцей препарат Вірміл є такий, там 3 таблетки всього, вони дієві дуже, бо там спектр дуже добре розписаний, і можна ними від усього вилікуватись? Дякую. Дякуємо за питання. Так. Ну, так, конкретне питання, да, правильно? Да. Ну, Вірміл, ну, він, там спектр високий, але великий, але все ж не можна не виліковуватися. Є інші препарати, які виліковують найшвидше такі. Але там, да, оці препарати, ну, оці, ну, але паразити, ці які... 3 таблетки от профілактично, так, так, лікувально, ну, можливо, так, спрацює, так? Так, працює, так. Бо так. Є ще літр сиропу, ну, літр це я жартую, ну, так, велика пляшка там сиропу, то, теж, ну, цією назвою.
Угу. Так, можливо, так, так. Це можна полікуватись, можна з профілактичною метою можна так, застосовувати. Так, застосовувати. Дякую вам дуже. На жаль, закінчився час нашої програми. Олег Павлович Денько, кандидат медичних наук, лікар-паразитолог, старший науковий співробітник Інституту епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського Національної академії медичних наук України, сьогодні був гостем програми «Будьте здорові». Дякуємо усім, хто нас дивився, слухав і дзвонив. Будьте здорові, всього вам найкращого.